Слава Україні! Героям слава! З нами команда «Суха Балка», перший фіналіст 14-го всеукраїнського турніру, граючий тренер Денис Овсяніков. Анатолійович, які емоції від перемоги в півфіналі? Ви починали цей турнір першими, зараз будете його закривати. Декілька слів по півфіналу і очікування фіналу. Ну, вийшла добра гра, гідний суперник. Добре, що першими забили. Ну, довели до логічного завершення гру, виграли 2-0. Готуємось на фінал. Кого очікуєте в фіналі? Та, тут два рівних суперника, буде дуже цікаво подивитись. Це дуже, дуже цікаво буде подивитись. Ну що, дякую, вітаю з виходом фіналу, успіхів вам. Так, дякую.